ця кандидатура пана Єдинака з голови району ради. Так, я це признаю, бо це написано чорним по білому. Єдинака, переможця конкурсу. Ну, те, що ви зачитали пізніше, що по статуту пан Мельник сказав, то я вже і цитую. Але голова районної ради, всі знаєте, що є посада виборна, так, і вона повинна дослухатися до думки депутатського корпусу. Тому перед тим, як погоджувати кандидатуру пана Єдинака, Терлецька, це питання винесено на сесію районної ради, про що було поінформовано пана Мельника, так? Ну, до вас лист був наскерований листом від президії районної ради, ви про це дуже добре знали. Якщо потрібно, то я лист вам надам. Коли ви це листом... Сесію мене ніхто не запрошує. Озвучую. Листом від президії Старосамбірської районної ради. Ну, дозвольте, що ви не знали, що ми не будете коментувати, пане Мельник. Тому, озвучую ще раз. Листом від президії Старосамбірської районної ради обласне управління Галсілісу було скеровано листа про те, що дане питання винесено на розгляд сесії Старосамбірської районної ради. Це було, можливо, зараз я чую власне задоволення. Пане Мельник, ви отримували відповідну документацію? Куди ви дали дане листа? В принципі, це нічого не міняє. Це хвильку, тому що давайте не коментуємо. Тобто це називалося, що є проміжна відповідь пану Мельнику, чому в тій хвилі я не можу погодити кандидатуру пана Єдинака. Оскільки питання мене... Пане, я говорю, що не отримав дане листа. Ну, озвучую вам, що листом було скеровано. Можливо, зараз я не маю, прошу. Ви маєте лист і маєте повідомлення, те, що було певне з повідомленням? Ні, це не було з повідомленням, але ми спілкуємося електронною адресою, чому ні? Якщо електронна, то тут питань немає. Тобто це проміжна відповідь, яка свідчить про те, що людина була поінформована. На розгляд сесії дійсно пана Мельника ми не запрошували, але він прибув на сесію Старосамбірської районної ради. Мало того, що прибув, він брав участь в обговоренні даного питання про погодження кандидатури. Коли було озвучено, значить, поставлено на голосування питання порядку денного про погодження кандидатури, дане питання, я не пригадую, з 25 або 27 депутатів, тільки троє погодили кандидатуру. Це означало, що ми рішення не прийняли, кандидатура автоматично стала непогодженою. Я пана Мельника з того питання не інформувала, тому що для нас, коли ми сказали крок А, не погодити кандидатуру, мав бути від районної ради крок Б, що робити далі? Було скликане ще одне засідання сесії Старосамбірської районної ради, бо сесію ми проводили два пленарні засідання, і винесли, власне, рішення, яке ви тільки що цитували. Рішення 8 листопада. Так, стосовно того, щоб оголосити повторний конкурс. 8 числа після сесії, я так розумію, це, власне, стало поштовхом, хоча наказ підписаний 7-го, так? 8 числа до нас електронку надійшло те, що нас поінформували, що є наказ про призначення пана Єдинака керівником даного підприємства. Ну, сказати, що це для мене було шоком, ні. Це для мене було, скажімо так, мені плюнули в очі. Мені, як голові районної ради, і в особі моїй, в цьому депутатському корпусу. Але це художній світ, я на тому не буду акцентувати. Тому відразу ж була скликана президія, і рішення президії теж вам доведено, так? І мало того, що рішення президії доведено вам, члени тимчасової контрольної комісії, це рішення президії доведено теж і голові обласної ради. Тому що я все-таки вважаю, що зі свого боку Старосамбірська районна рада вчинила правильно, тобто вона йде поступово, крок за кроком, дотримуючись чинного законодавства. Натомість вся відповідальність за ті дії, які зараз відбуваються в Старосамбірському районі з Галсилісом, лежать виключно в компетенції Львівської обласної ради, і вся відповідальність лежить на Львівській обласній раді, що мені дуже прикро сьогодні. Тому що впродовж 2 років, коли ми намагалися налагодити контакт і такий конструктивний діалог, так, чи з керівництвом, чи з Львівською обласною радою, ми кроки спочатку зробили ніби правильні, ми змінили статут, ми оголосили конкурс на посаду керівника Галсілісу, але на тому, в принципі, та співпраця і закінчилася, тому що далі була позиція виключно старшого брата. Тобто ви диктували умови виключно з позиції старшого брата, на що я завжди говорила. Шановні колеги, ви не старші брати, бо по закону України про місцеве самоврядування ми рівноцінні партнери. Я маю на увазі Львівська обласна рада і Старосамбірська районна рада. Тобто ми є рівноцінні партнери. Депутатів, виключно депутатський корпус, це рівноцінні партнери. Ми є на рівних щаблях органу місцевого самоврядування. Просто ви по статусу трошки вищі.